але ти, хто може з людей, хто може життя зупинить, життя наче птах, життя наче птах пролетить, хто може з людей, хто може життя зупинить, він скоро прийде. Злодій вночі, а ти не готовий, мій друже, що скажеш тоді, що скажеш тоді, ти відкинув той голос любви, той голос любви, що вмирав на Голгофському хресті. Любви, той голос любви, що вмирав на Голгофському хресті. П'ять мудрих дівчат готовими були завжди, п'ять мудрих дівчат з Христом на вечерю війшли, п'ять немудрих дівчат не готовими були тоді, залишились вони за дверми. П'ять немудрих дівчат не готовими були тоді, залишились вони за дверми. Христу виходи, щоб разом із ним.